Шановні друзі, вітаю вас! З вами Віктор Галасюк. Що ціна на золото говорить про небезпечний світ, аналізують у впливовому британському виданні The Economist. В Сінгапурі є такий розкішний аеропорт Чангі, просто шикарний, в принципі, як і сінгапурські авіалінії. Мені колись пощастило там побувати і, до речі, чути і бачити вживу Лі Кван Ю. Це був один з найяскравіших досвідів мого життя. Так от, неподалік від цього такого гламурного аеропорту розташований не такий вже й гламурний бізнес-парк. Серед його резидентів там така своєрідна промислова зона, транспортні, логістичні компанії, бек-офіси кількох банків. Однак одна будівля відрізняється там від інших – за глянцевим фасадом Зоніксу, численними рівнями безпеки і імпозантними сталевими дверима ховаються золоті, срібні та інші скарби на суму понад мільярд доларів США. В цьому золотому резерві знаходяться десятки приватних сховищ, тисячі сейфів і таке печерне сховище, де дорогоцінні метали лежать на полицях, там три поверхи взагалі мається будівля. Після 4 років реконструкції комплекс майже завершено. Його урочисте відкриття відбудеться у вдалий момент, тому що золото зараз переживає надзвичайний ренесанс. За останній рік інвестори вклали в цей метал гроші, що призвело до зростання його ціни на 38%, до рекордного рівня понад 2700 доларів за тройську унцію. Ажіотаж досяг незвичних місць. Золоті злитки з'явились навіть на полицях американського рітейлера Костка і південнокорейської мережі магазинів CU. Уявіть собі, ви приходите, не знаю, там, в Сільпо, чи в ВТБ, чи в Аврору, і бачите там золоті злитки. Уявіть собі, як це незвично. Але сьогодні це вже реалії для розвинутих країн. Чому? Тому що відродження інфляції та побоювання війни підігрівають споживчий ентузіазм щодо золота. Центральні банки також долучаються до цього процесу, оскільки фінансова фрагментація збільшує апетит до цього стародавнього активу. Світ вступив в новий золотий вік, кажуть в The Economist. Професійні інвестори часто зневажливо ставляться до дорогоцінних металів і не безпідставно. Золото не приносить доходу. Уоррен Баффет, один з таких інвесторів, каже, що ставки на золото роблять ті, хто боїться інших активів, і вірить, що ряди боязких будуть розширюватися надалі. За словами Дірка Баура і Лай Хуанга з Університету Західної Австралії, серед американських інституційних інвесторів, які управляють активами в масштабі більше 100 мільйонів доларів, лише чверть володіє акціями біржових фондів, що торгують золотом, так званих «золотих ETF-ів». Я, до речі, розповідав вам про біткоін-ETF і про золоті ETF. Лише 1,5% активів таких фірм знаходяться в золоті. Все це допомагає пояснити, чому активи в золотих ETF не змогли зрости, навіть коли ціна на метал зросла суттєво. Найбільше шанувальники дорогоцінних металів не завжди дають собі раду, щоб виправдати свої ставки, золоті жуки, так звані, я, до речі, розповідав вам, хто це ці золоті жуки і чому їх так багато в Китаї, так от вони роблять неймовірні прогнози. Наприклад, дефолт американського боргу, що насувається і обов'язково наступить дуже скоро. Це взагалі фаворит. Або, наприклад, передбачуваний запуск забезпечений золотом валюти Китаю і Росії. Новий, ще більш фантастичний прогноз. Але сьогодні все більше людей переконані в тому, що дійсно світ рухається на південь значно більше, ніж кілька років тому, і є більше раціональних підстав так вважати. Сімейні офіси, улюблений інвестиційний інструмент заможних людей, швидко зростають. Активи в управлінні зросли з 3,3 трильйонів доларів у 2019 році до 5,5 трильйонів сьогодні. І багато інвесторів хочуть захистити своє багатство від негативних сценаріїв. Вартість валюти може впасти по відношенню до інших валют, так і з точки зору її купівельної спроможності, тобто її точно з'їсть інфляція. Відносно фіксована пропозиція золота, да, тобто його важко видобувати, воно, ну, можна сказати, обмежено. І його історична популярність спонукають інвесторів вірити, що воно може захистити їх від різких стрибків цін та помилкових політик. За даними компанії Camden Wealth, це такий постачальник даних,
Понад 2/3 сімейних офісів інвестують в золото. Значний попит надходить з Азії. Китай і Індія виробляють 1/5 світового виробництва, а сьогодні вже і більше, сьогодні вже за 30%, але при цьому на них припадає половина споживчих покупок фізичного золота. Громадяни Німеччини та Швейцарії – єдині європейці, до речі, які так само захоплюються золотом. Більш того, любов до золота зростає в Китаї та Індії. В Китаї криза на ринку нерухомості, про яку я вам розповідав, спонукає людей з грошима шукати інші варіанти вкладення капіталу. В червні купівля золотих злітків і монет зросла на 44% порівняно з попередніми 12 місяцями. В міру того, як Індія стає багатшою, все більше людей можуть купувати золото. Одним з наслідків є те, що кредитування, забезпечене золотом, почало розвиватись. За останні 5 років ціна акцій Muthoot Finance, одного з таких кредиторів, зросла майже втричі. Але насправді рушійною силою нещодавнього ралі став інший клас інвесторів. Це, можливо, найбільш такий обережний і консервативний з усіх клас інвесторів, управляючи резервами центральних банків. Частка золота в резервах центробанків знижувалась протягом десятиліть з майже 40% в 1970-х роках до лише 6% у 2008 році. Однак останнім часом його частка неухильно зростала, піднявшись до 11% минулого року, що є найвищим показником за останні 2 десятиліття. Тобто центробанки знову поставили золото на радар і почали його скуповувати. Причому вторгнення Росії в нашу країну та подальше заморожування російських валютних резервів стало переломним моментом. Воно продемонструвало керуючим резервами, що якщо їхня країна потрапить під санкції, то американські казначейські облігації і інші безпечні активи, деноміновані в західних валютах, не матимуть жодної користі для них. Спочатку 2022 року монетарні органи Китаю, Туреччини і Індії купили 316, 198 та 95 тонн золота відповідно. Замість того, щоб інвестувати в ETF, центральні банки здебільшого накопичують фізичний метал, фізичне золото, щоб мати його в доступності під рукою, так би мовити. Так само, як фінансові активи можуть бути конфісковані, так і золото, що зберігається десь за кордоном, може бути конфісковано. Британський уряд, наприклад, відмовився репатріювати десятки тонн золота до Венесуели, оскільки вони не визнають Ніколаса Мадура легітимним лідером. Не всі центральні банки, які скуповують золото, мають складні відносини з Заходом. Наприклад, валютне управління Сінгапуру, Сінгапур дуже дружня країна для західного олігону, накопичив 75 тонн з початку 2022 року. Національний банк Польщі збільшив свої запаси на 167 тонн за цей же період в рамках стратегії утримувати 20% своїх резервів в золоті. Адам Хлапінський, президент банку, називає золото стратегічним інструментом хеджування, оскільки воно має низьку кореляцію з іншими класами активів. Ціна на золото, сказав він, у 2021 році має тенденцію бути високою саме тоді, коли Центробанк може найбільш потребувати своїх ресурсів. В вересні Лаос відкрив яскравий пам'ятник новій золотій ері, обшитий золотими панелями, банк злитків у своїй столиці. Взагалі попит на золото з боку центробанків навряд чи впаде найближчим часом. В опитуванні суверенних інвесторів, проведеному цього року компанією Invesco Asset Management, кожен з 51 центробанку не планує зменшувати обсяги своїх золотовалютних резервів протягом наступних 3 років, а 37% з них очікують, що вони будуть збільшувати свої золоті запаси. Серед керівників центральних банків близько 56% вважають, що золото забезпечує захист від мілітаризації резервів центробанків, а 70% розглядають його як засіб хеджування від інфляції. Попит з боку центральних банків, які інвестують заради безпеки, а не прибутку, допомагає пояснити, чому зв'язок золота з відсотковими ставками розірвався. Зазвичай метал погано поводиться, коли реальна дохідність надійних державних облігацій висока, як вона була попередні роки. Тобто вони забезпечують солідний прибуток навіть після інфляції. Коли дохідність найбезпечнішої облігації низька, золото має тенденцію до зростання. В умовах низької дохідності інвестори з більшою ймовірністю розглядають актив, який не приносить доходу. Однак з кінця 2021 року колись надійна кореляція зруйнувалась. Золото подорожчало навіть тоді, коли дохідність десятирічних американських казначейських облігацій, захищених від інфляції, зросла з мінус 1% до 1,8%, да, тобто з мінуса в плюс. Коли реальна дохідність, тобто дохідність, яка йде за вирахуванням інфляції, востаннє була такою високою, золото коштувало
близько $1000 за тройську унцію, що майже на 2/3 менше, ніж його нинішня ціна. Наскільки корисним буде золото під час кризи? Ніколас Малдер з Карнельського університету зазначає, що його можна буде продавати в невеликих кількостях у політично нейтральній Перській затоці в обмін на різноманітні валюти. Хоча Росія була відрізана від західних ринків золота обмеженнями, запровадженими проти уряду, а деякі фірми були покарані за співпрацю з російськими шахтарями, підозрілий сплеск імпорту золота Швейцарією з Об'єднаних Арабських Еміратів в місяці після вторгнення Росії в Україну свідчить про те, що Москві вдавалося продавати своє золото на ринку. Запобігти продажу активу, який можна контрабандою провести по всьому світу в невеликих кількостях і переплавити, є майже нездійсненним завданням. Саме тому багато диктаторських режимів, які, очевидно, готуються до війни як до сценарію, хоча безумовно не оголошують про це, сьогодні масово наскупають золото. Я думаю, що це дуже важливий маркер їх намірів. Надбагаті інвестори також можуть купувати більше золота. Але для постачальників золота головним клієнтом, так би мовити, є інституційні інвестори. Залучення хоча б крихти з десятків трильйонів доларів, якими вони керують, було б величезним виграшем. Таким постачальникам може пощастити. Банк Goldman Sachs зазначає, що попит на золоті ETF має тенденцію зростати лише тоді, коли американські відсоткові ставки падають, а не напередодні. Тобто час золота, очевидно, наступить ще більше найближчим місяцями, а можливо і роками. Як правило, зниження ставки на 0,25 пункту збільшує запаси золотих ETF на 60 тонн протягом наступних 6 місяців, що сьогодні в грошах еквівалентно десь близько $5 мільярдів. США. Критика Уоррена Баффета про те, що золото потребує страху і переконання, що цей страх буде тільки поширюватися, є правдивим. Втім, на даний момент є дуже багато наляканих інвесторів і схоже, що ця тенденція буде продовжуватись. Шановні друзі, а чого очікуєте ви від ринку золота? Чи буде золото переганяти в своїй ціні акції високотехнологічних компаній в найближчі роки? Як вважаєте ви? З вами був Віктор Галасюк, підписуйтесь на канал, не забудьте поставити вподобайку і підтримайте мене на Patreon. Дякую.